Книга така, як та. От вона має два крила, і кожен з тих крил осяжений, напевно, якоюсь любов'ю, якимись душевними відчуттями, переживаннями тих людей, які творили цю книгу. Ну, і книга не могла би вийти і побачити світ, коли... Ось так, все продовжується. Коли, мабуть, немає такої розуміння між трьома такими складовими, між, власне, авторами, поліграфістами і меценатами. Знайшли порозуміння між цими, я кажу, один між собою, і книга народилася. І сказав пан Богдан, що дійсно 1 вересня 2012 року, на день його народження, каже, слухай, друже, це те й місяців тому, не раз щодо дитяти. Є така ідея про створення книги, проєкту про Івана Степановича, він і значить, тернополяни, і фотоальбом, а до того він йшов давно. Всі виставки, які були в архіві, організовував Богдан Васильович, премія імені Машука в художній школі, погашення конвертів. Все це ідея була Богдана Васильовича, і тут спільно з помічниками вашими, але ви був генератором цього. І приступили до цієї книги. Яка мета була? Показати Івана Степановича серед нас.